Отже, настав час брати уроки верхової їзди. І ми приїхали до Ново-Олександрівського кінного заводу. Він знаходиться на відстані близько 30 кілометрів від Белеводська. І якщо ви вирішите відпочити саме тут, то ніколи не проїдете мимо, бо обов'язково звернете увагу на цей пам'ятник. Пам'ятник коню-пліднику. До речі, єдиний в Україні. Прообразом цього пам'ятника був жеребець за прізвиськом Кокетливий, переможець союзної виставки ВДНГ. Отже, Новоолександрівський кінний завод. Він завжди чекає на туристів у будь-який день тижня. Але тут можливо не лише відчути себе справжнім наїзником. Оскільки цей завод має багато історію, туристам спочатку запропонують цікаву екскурсію. Там екскурсії входять небольшой розказ о історії завода, о, в принципі, о лошаді як біологічному об'єкті, о том, скільки существует пород лошадей і некоторые интересующие всех обычно данные. После этого рассказа начинается выводка лошадей. Представляются представители трех больших групп лошадей. Это тяжеловозы новоолександрівської породы, которые мы и разводим. Лошади верховой породы, это украинская верховая. И также у нас имеются шетландские пони. На шетландских пони мы обычно катаем маленьких детей. Они у нас тоже по седлом ходят. После того, как прошла выводка и рассказ о породах и лошадях, начинается катание на лошадях верхом. Как только заканчивается катание верхом, идет экскурсия в нашу церковь. Она у нас находится на втором этаже конюшни. Это действующая церковь, одна из достопримечательностей нашего конного завода. Таких архитектурных сооружений практически на Украине не осталось. Церква при кінзаводі унікальна. Вона будувалася у 20-х роках 19-го сторіччя разом із заводом. І розташована на другому поверсі будівлі. Із церквою пов'язана надзвичайна дивна історія. Справа у тому, що у радянські часи, коли церкви зачиняли, у будівлі заводського храму було вирішено зробити склад. У приміщенні нічого не мінялося, лише був забілений купол церкви із старовинними фресками. А у 1995 році, коли у храмі знову розпочалися церковні служби, фрески поступово проступили на куполі. І це диво. І ви можете це побачити власними очима. За то время, пока туристи посещають церковь, смотрять, осматривают ее, запрягаются пара лошадей, парный прогулочный экипаж, и они потом катаются уже в экипаже. Через пару лет планируем, что в нашем конном заводе туристов еще будут угощать и кумысом. Отже, час. Час взяти урок верхової їзди. І це буде цілком роде. Який інструктаж ви даєте туристам перед катанням? Ну, в первую очередь, человек, который хочет покататься на лошади и вообще общаться с любым животным, не должен его бояться. Для того, чтобы туристы чувствовали себя уверенно, у нас всегда каждого человека сопровождает двое. Один подсаживает и также продолжает, другой ведет в поводу, и второй сопровождает, идет рядом, что если вдруг турист по чечаянию начнет как-то падать, клониться, чтобы его можно было поддержать. Ну что ж, спробуем. Дуже хотілося, звичайно, як кіноактриса, впорхнути метеликом на цього коня, але як буде, так буде. Це може зробити кожний. Забути про всі свої турботи та відчути легкість, радість, щастя від спілкування із розумними тваринами. Для маленьких відвідувачів є їздові поні. Тварин також можна погодувати. І така подорож буде цікава не лише дітям, а дорослим. Не треба сидіти вдома. Приїжджайте відпочивати на Біловодщину, і ви отримаєте масу задоволення. А наше задоволення продовжується. До зустрічі! Поїхали!